Кидай, мяка, мяка. Друг, что ты, постригся? А ну покажи прическу. Мальчик с этого, с ритуальной послухой. Ёк, а ну подивись на мене ще, друг. Гендаль. Подивись, а ну поверни ще это. Туда повернись. Бабочка, привет. А поки що з рукою? Нічого є. А що ти дивись? Що це ти за з рукою, друг? А чому я? Генка. А чому я? То там так написати, якщо що, сюди ж. Що у тебе це з пальцем, друг, розказуй. Що случилось? Ну розкажи, що це з пальцем оце? Де ти був? Фу, їбать, ти що, всрався? Ой. Воняєш, блядь, пиздец. Я не плакав. Може, то це Вишневського намазано. Да. Може, щось таке воняє. Так а що у тебе з рукою, друг? Ага, да. Єсть. Хоч і насмат. Кури дам потом. Що розкажи, що у тебе з рукою? Що з пальцем? Ти п'ять. Тянкою. Чалкою цепляю. Да. Не ходи туди, Люська казав, що туди не ходи більше. Подорожка, ёбана. Чого ти матюхаєш? А мамка дося дає. Не ходи туди, і пальці дає, будуть сіли. Дає, мамка, дає. Піздаю. Гад такий.